Якщо використовувати машину, яка гримить, шумить з підшипниками, да, ну ось наглядний приклад, що відбувається з хрестовиною. Це був підшипник, його вже заїлило, зажало, він закипів. Що ми робимо в таких випадках? З цією хрестовиною ми віддамо її на реставрацію, да, і що ми отримуємо на виході. Всі місця під сальник, підшипник встановлені, зеркало з нержавіючої сталі, щоб все було тіп-топ.